все казав, що все гарно, успокаював, все хорошо. Один раз удалось 11 марта до него дозвониться. Это он был уже на заводе Ильича в Мариуполе. Связь как таковой не было по вайберу. Показал знак, что все хорошо, но это он уже был ранен. Он не жаловался. Сказати, що я його дуже люблю. І ви знаєте, ця любов навіть за увесь цей час вона навіть стала сильнішою. Що я її чекаю, чекатиму завжди, що я його дуже сильно хочу обійняти. Я хочу, щоб він знав і всі полонені знали, що ми тут будемо ходити стільки, скільки буде треба. Ця тема не зійде з наших уст.